Дякую вам за запрошення виступити на круглому столі, присвяченому 95-й річниці від дня заснування Українського наукового інституту в Берліні. Вашій увазі пропонується доповідь професора Дмитра Дорошенка, організатор та перший директор Українського наукового інституту в Берліні, в рамках якої буде розглянута науково-організаційну, викладацьку та дослідницьку діяльність професора Дорошенка в перший період існування Українського наукового інституту в Берліні у 26-31 роках. Дмитро Іванович Дорошенко – вчений дослідник великої ерудиції, науковий доробок якого налічує понад 1000 праць з історії України, української історіографії, історії церкви, літератури, слов'янознавства, українського визвольного руху та української революції 17-23 років, виявив себе як талановитий організатор українського наукового і культурно-освітнього життя та педагог, що підготував чимало істориків. Професор Українського вільного університету у Відні, Прагі, Мюнхені та директор Українського наукового інституту в Берліні, дійсний член Українського наукового інституту у Варшаві, перший президент Української вільної академії наук. Такі основні етапи його науково-педагогічної біографії. Поряд з цим він був не тільки вченим, а й відомим громадським діячем, який ще студентських років пов'язав своє життя з українським визвольним рухом. Активний працівник українських громадсько-політичних організацій початку ХХ століття, просвітянин-журналіст Дмитро Дорошенко бере діяльну участь в Українській революції 1917-1923 років та в Українському національно-державному будівництві як член Центральної ради, помічник губернського комісара Києва, губернський комісар Буковини та Галичини, комісар Центральної ради в Чернігові, міністр закордонних справ Української держави 1918 року. Пізніше в еміграції, будучи одним з засновників українського гетьманського руху, він багато зробив для розгортання його діяльності та розповсюдження теоретичних засад українського монархізму. Роль і місце Дмитра Дорошенка в українській історіографії і громадському житті влучно охарактеризував один з його біографів Олександр Оглоблин. Історик з Божої ласки, традиція славного історичного роду, живий зв'язок з рідною землею, величезна ерудиція, глибоке знання історичного минулого своєї батьківщини і віддана праця для її кращого майбутнього, блискучий талант професора і лектора, любов до рідного минулого – все це щасливо збіглося в цій надзвичайній людині і забезпечило їй видатне становище і в українській науці, і в українському національно-громадському житті першої половини нашого століття. 20 березня 1932 року розпочав свою роботу другий український науковий з'їзд у Празі. На урочистому засіданню, присвяченому відкриттю з'їзду з програмною промовою на тему організації української наукової праці на еміграції та її висліди за останнє десятиліття, виступив професор Дмитро Дорошенко. Певну частину доповіді було присвячено діяльності Українського наукового інституту в Берліні. Звернувши увагу присутніх на цілі і завдання, задля яких інститут було створено, науково-дослідницька праця в обсягу українознавства, ознайомлення чужоземних наукових кругів з розвитком і досягненнями української науки, а також підготовка нових наукових сил, доповідач підвів підсумки діяльності установ за 5 років. Між іншим, Дмитро Дорошенко зазначив, що за вказаний проміжок часу членами інституту було прочитано понад 50 наукових доповідей німецькою мовою в аудиторіях Берлінського університету, проведені систематичні курси і виклади української мови для українських студентів у Берліні, співробітники інституту працювали в німецьких наукових журналах, енциклопедіях та словниках, вміщуючи в них розвідки, статті та замітки з української тематики. За цей період видано 3 томи записок та 2 випуски вістей Українського наукового інституту, а також збірник «Духовне життя України в минулому і сучасному». Крім того, інститут зав'язав і підтримував стосунки з багатьма чужоземними науковими установами. Його члени брали активну участь у міжнародних наукових з'їздах і конференціях. Якщо взяти до уваги те, що саме в ці роки професор Дмитро Дорошенко очолював Український науковий інститут в Берліні, то в його доповіді ми вправі бачити не лише підсумки роботи наукової установи, а й підсумки п'ятирічної діяльності самого Дмитра Дорошенка. На момент роботи з'їзду професор Дмитро Дорошенко вже склав себе директорські повноваження, це сталося у грудні 1931 року, і повернувся до Праги, де продовжив свою наукову і викладацьку діяльність в Українському вільному університеті. Розглянемо, що передувало цьому. У вересні 1924 року професор Дмитро Дорошенко одержав повідомлення від Українського товариства Червонохресної допомоги і від гетьмана Павла Скоропадського про план заснування Українського наукового інституту в Берліні та запрошення на посаду його директора. В цей час професор Дорошенко мешкав у Празі та працював в Українському вільному університеті, в Українському високому педагогічному інституті імені Драгамана, в Українській господарській академії в Подебрадах та Карловому університеті. З цього моменту протягом 2 років
Урочисте відкриття Українського наукового інституту відбулося 10 листопада 1926 року. Він бере діяльну участь у заходах по організації цієї наукової установи. Наприкінці жовтня 1924 року ним було складено проєкт основних пунктів статуту Українського наукового інституту. Щодо структури установи, то спочатку планувалося створити науковий інститут з 6 дослідних кафедр, при кожній по одному професору та асистенту. Це були кафедри старої української історії і історії західноукраїнських земель, історії східноукраїнських земель, історії українського права, економічного життя України, історії української мови і старого письменства та нової української літератури. Згодом передбачалося відкрити ще кафедри української етнографії, історії української церкви, народного господарства та фінансів України, земельного питання в Україні, історії українського мистецтва і національної культури. Таким чином, інститут був задуманий як солідна наукова установа, науково-дослідницька діяльність якої мала охопити головні галузі українознавства. Паралельно з вирішенням структурного питання необхідно було знайти людей, які очолили наукові кафедри. Питанням підбору кадрів займався безпосередньо сам Дмитро Дорошенко. Він розшукував людей, листувався з ними, проводив зустрічі і переговори. Знайти висококваліфікованих фахівців в умовах еміграційного життя було дуже складно. Людей, за словами вченого, доводилось стягати кого з Польщі, кого з Чехії, кого з Савдепії, а кого із Америки. При запрошенні членів та співробітників інституту Дмитро Дорошенко враховував передусім критерії науковості. Щоправда, треба відзначити, що він заснував тиску з боку гетьмана Павла Скоропадського та В'ячеслава Липинського, які вимагали, щоб при підборі кандидатів чітко витримався принцип політичної благонадійності, в лапках. Дмитро Дорошенко і сам був не проти того, щоб інститутський колектив являв собою моноліт, та щоб до його складу належали люди одних поглядів однієї думки. Але надзвичайна бідність на людей змушувала при виборі і запрошенні співробітників розширити межі, в яких спочатку планувалось зробити набір. З цього приводу Дмитро Дорошенко писав до В'ячеслава Липинського 21 березня 1926 року. Ледве чи вдасться скласти персонал з людей виключно нашої віри. Тут йдеться про консервативну монархічну ідеологію. При заміщенні кафедр треба кермуватися вимогами, щоб кандидат був фаховою людиною. 2 липня 1926 року на засіданні кураторії інституту було затверджено склад наукової колегії Українського наукового інституту. Було обрано 4 дійсних членів – професора Дмитра Дорошенка, доктора Івана Мірчука, доктора Володимира Залозецького і В'ячеслава Липинського. При цьому Липинського очолив кафедру української державності, Дорошенка – кафедру внутрішнього життя України і культури, Іван Мірчук – кафедру релігійних і філософських течій, Залозецький – кафедру матеріальної культури і мистецтва. Окрім дійсних членів, які постійно перебували в Берліні, проводили систематичні виклади, читали лекційні курси, до складу інституту вже наприкінці 1926 року увійшли як надзвичайні члени, які мали право виступати з епізодичними викладами в Українському науковому інституті, публікувати свої праці в інститутських виданнях. Академік Іван Горбачевський, академік Степан Смольстоцький, професор Дмитро Антонович, професори Вадим Щербаківський, Леонід Білецький, Олександр Колеса, Володимир Тимошенко, Володимир Старосольський, Василь Біднов та інші. До співробітництва були запрошені німецькі вчені. Дмитрові Дорошенко вдалося залучити до роботи в Інституті висококваліфікованих фахівців. Розпочинаючи роботи по організації інституту, Дмитро Дорошенко був проти того, щоб Український науковий інститут був звичайним вищим учбовим закладом з професорами, студентами, постійними викладами тощо. Він відстоював точку зору, що інститут мав являти собою Форшунський інститут, маленьку наукову лабораторію, маленьку академію наук, в лапках, члени якої проводили б досліди, читали доповіді, друкували результати своїх досліджень, займалися науковою популяризацією в німецькій мові. Це було обумовлено і об'єктивними обставинами. Українська еміграція в Берліні не була такою численною, як, наприклад, в Празі, і не могла забезпечити необхідні для нормального функціонування науково-освітньої установи кількості студентів. В Берліні Дмитро Дорошенко активно займається науковою діяльністю. Він працює в бібліотеках Берлінського університету, Слов'янського інституту, в Прусському державному архіві, де вивчає документи і матеріали, що висвітлюють німецько-українські відносини в 17 столітті. Ці роки він продовжує свої історіографічні дослідження. Намагаючись скласти повну докладну працю з української історіографії, Дмитро Дорошенко переробляє свій багато в чому схематичний і конспективний, за його власною оцінкою, огляд української історіографії, який вийшов у 1923 році у Празі. Влітку 1927 року Дмитро Дорошенко закінчив книгу про Володимира Антоновича. Щоправда, вийшла вона з незалежних причин від набагато пізніше, у 1942 році. Це, за словами Крип'якевича, була перша обширна студія про Володимира Антоновича, яка охоплювала суцільно і життя, і його наукові та громадські заслуги.
У 1926-1931 роках Дмитром Дорошенком також було складено та опубліковано українською і німецькою мовами декілька менших історіографічних праць, статті про Миколу Сумцову, В'ячеслава Липинського, Пантелеймона Кулеша, Степана Тамашівського та інші. У 1927 році в записках Українського наукового інституту в Берліні було надруковано працю професора Дорошенка «Україна і українська історія в світлі західноєвропейського письменства 18-го і початку 19-го століття», де було подано думки європейських істориків, економістів, дипломатів про Україну, а також біографічно-інформаційні замітки про їх життя, діяльність і працю з української тематики. Під час роботи в інституті Дмитро Дорошенко продовжував працювати над історією України 1917-1923 років, другий том якої «Українська гетьманська держава» 1918 року вийшов у 1930 році в Ужгороді. Було розпочато роботу над першим томом «Доба Центральної Ради». У цей період виходить ряд історичних нарисів та спогадів вченого, які торкалися головним чином періоду Української революції. Такі, як було проголошено гетьманство в Києві 29 квітня 1918 року, Київ в перших днях революції, гетьманство на Україні по лічним воспоминаннями документам, з минулого відносини з Доном, організація Збройних сил Української держави, церква і революція на Україні та інші. Паралельно з науково-дослідницькою працею дійсні члени інституту проводили систематичні курси лекцій, семінарські заняття для українських студентів, які вчились у берлінських вищих учбових закладах. За часів роботи в Українському науковому інституті професором Дорошенком було прочитано курси лекцій з української історіографії, історії України та історії української літератури. Дмитро Дорошенко був лектором високої кваліфікації. В своїх споминах учня Борис Крупницький, колишній стипендіат Українського наукового інституту, так згадував про лекції професора Дорошенка. Лектор з нього був прекрасний. Дмитро Іванович умів подавати історичні події або розвиток історичної думки про них просто, ясно і зрозуміло, якби все це відбувалося перед нашими очима. Часто було таке враження, ніби говорив сам за себе матеріал, ніби історичний розвиток йшов сам собою. Неначе на екрані розгорталася дія за дією, а той мах-чарівник, що робив цю ілюзію, тільки своїм голосом пригадував, що це не екран, а жива людина, яка перед нами відтворює стару історію України. Працюючи в Українському науковому інституті в Берліні, Дорошенко не припиняв свої діяльності в праських вищих учбових закладах в Карловому університеті та в Українському вільному університеті. Причому графік роботи був дуже напружений. В понеділок він приїжджав до Праги, і в цей день мав 5 годин лекцій, 3 в Українському університеті і 2 в чеському. У вівторок ще 3 лекції, 1 в чеському та 2 в українському, а по обіді виїзд назад до Берліна, де його чекали виклади в інституті та адміністративні справи. Крім цього, він приїжджав до Праги на іспити, засідання колегії професорів філософічного факультету тощо. Ці роки вчений активно працював в Українському історично-філологічному товаристві в Празі, брав участь у засіданнях товариства, виступав з доповіднями та рефератами, публікувався в його виданнях. Під час роботи в науковому інституті Дмитро Дорошенко також виступав з лекціями на загальноукраїнські теми німецькою мовою в аудиторіях Берлінського університету та перед представниками німецької громадськості. Ним було прочитано такі доповіді німецькою мовою: «Німецьке право в Україні», «Розвиток української історичної думки у 19 столітті», Тарас Шевченко – великий український національний поет, роль України в Північній війні 1701-1721 років, церква та революція в Україні, назви Русь, Росія та Україна в їх минулому та сучасному значенні. Дмитро Дорошенко брав діяльну участь в українських та міжнародних наукових з'їздах, першому українському науковому з'їзді в Празі в жовтні 26-го року, в другому з'їзді славянських етнографів у Польщі в червні 27-го року, у з'їзді слов'янських філологів у Празі в жовтні 1929 року, у другому українському науковому з'їзді в Празі в березні 1932 року. Ставлячи на перший план завдання суто наукові, Дмитро Дорошенко не відмовлявся від пропаганди, де вона була на місці. Причому він вважав, що ця пропаганда мусить мати перед очима весь час одну велику останню мету – інтереси української справи в її цілому, тобто відбудову великої української держави. Він активно працював в німецьких виданнях, які займалися вивченням проблем історії Східної Європи, історії слов'янства. «Jahrbücher für Kultur und Geschichte der Slaven», «Zeitschrift für slavische Philologie», «Zeitschrift für osteuropäische Geschichte» та інші, приміщуючи в них статті з української історії, історіографії, літератури тощо. Працюючи в цьому напрямку, Дмитро Дорошенко залучав до цієї праці співробітників інституту як досвідчених вчених, так і асистентів. Українськими вченими, членами Наукового інституту в Берліні було підготовлено книгу «Духовне життя України в минулому та сучасному», яка вийшла німецькою мовою у 1930 році.
Окремі розділи цієї колективної праці, а саме загальний історичний огляд, вступну статтю «Письменство та освіта в Україні, Русі», огляд історії української літератури другої половини 17-го, кінця 18-го століття, розвиток української науки та її сучасний рівень були написані Дмитром Дорошенком. Не були також написані ряд статей з комплексу статей про Україну для словника Майера, загальна про Україну, про українську історію, окремі інформаційні замітки про рід Скоропадських, біографії гетьманів Івана та Павла Скоропадських та інші. Дмитро Дорошенко брав участь у роботі над енциклопедичним словником «Лексикон фюр теологіон кірхі», в якому було вміщено його статті про діячів православної церкви в Україні. У 1926-1931 роках вчений здійснював керівництво видавничої справи інституту, яку справедливо вважав однією з головних сфер діяльності будь-якої наукової установи. Під його редакцією керівництва виходили інститутські видання «Записки Українського наукового інституту в Берліні» та «Вісті Українського наукового інституту в Берліні», в яких співробітники інституту мали можливість публікувати результати своїх наукових досліджень. Записок вийшло 3 томи в 1927, 1929 та 1931 роках. Це були збірки наукових статей та розвиток членів інституту. У 1927 та 1928 роках вийшли 2 збірки вістей наукового інституту. В них містилися невеличкі статті та матеріали інформаційного характеру про загальний стан українських наукових досліджень і діяльність українських наукових установ. На сторінках інститутських наукових інформаційних видань було надруковано ряд праць самого професора Дорошенка, такі як «Розвиток та досягнення української науки за останні 50 років», «Академія наук в Києві», «Український науковий інститут в Берліні», «Розвиток історичних досліджень в радянській Україні за останні роки», «Україна і українська історія в світлі західноєвропейського письменства 17-го, першої половини 19-го століття», «Назви Русь, Росія, Україна в їх історичному сучасному значенні». Під час організації Українського наукового інституту та пізніше, коли вже був його директором, Дмитро Дорошенко незмінно відстоював точку зору, що інститут має бути виключно науковою установою. Чітко відокремлюючи політику від науки, він був рішуче проти використання наукових та освітніх закладів в політичних цілях. Проте майже з самого початку існування Українського наукового інституту між заступником голови кураторії Олександром Скорописом Єлтуховським і професором Дмитром Дорошенком як директором виявилось розходження у поглядах на характер діяльності і завдання наукової установи. Скоропис Єлтуховський був впевнений, що Український науковий інститут у Берліні повинен виконувати завдання в лапках загального національного агітаційного характеру, тоді як Дмитро Дорошенко вважав, що інститут є установою політичною і має переслідувати чисто наукові цілі. Ці розбіжності у поглядах серйозно заважали нормальній роботі інституту. Нерідкими були факти втручання кураторії, передусім голови її української частини Олександра Скорописа Єлтуховського, яка мала перш за все вирішувати організаційні питання до суто наукової діяльності. Один з слухачів Українського наукового інституту Михайло Антонович писав з Берліна в січні 1929 року: «Маю враження, що останніми часами стаються, помимо волі Дмитра Івановича впихнути політику в інститут. Дають реферати з політичними мотивами, а професор Дорошенко дуже не хоче всякої політики». Ці протиріччя продовжували існувати та згодом переросли у справжній конфлікт 1930-1931 року. Розв'язка настала восени 1931 року і позначилася певною кризовою ситуацією, з якої інститут вийшов, зазнавши значних змін організаційного, наукового та персонального характеру. Після чого інститут було підпорядковано Міністерству освіти Німеччини, він став німецькою державною установою. Керівництво інституту Олександр Скоропис Єлтуховський та новий директор професор Іван Мірчук віддає перевагу не суто наукової діяльності, а справі в лапках актуалізації українського питання в культурному аспекті на терені Середньої та Західної Європи. У грудні 1931 року Дмитро Дорошенко був змушений скласти себе повноваження директора інституту, залишив інститут іще один член наукової колегії, доцент доктор Володимир Завозецький, припинив свою науково-дослідницьку діяльність асистента інституту, вийшов зі складу кураторії і німецький член, відомий словіст професор Макс Фасмер, який вважав неможливим в лапках покривати своїм іменем підприємство, в якому люди, що з наукою не мають нічого спільного, мають не менше впливу, як у значні вчені. Політизація Українського наукового інституту, організаційні зміни, фінансові труднощі, а також порушення особистого порозуміння призвело до того, що Дмитро Дорошенко був змушений прийняти рішення залишити інститут. У грудні 1931 року він склав своє повноваження директора інституту та повернувся до Праги. Український науковий інститут продовжував діяльність до 1945 року, а
Однак це вже була інша наукова установа, ніж та, про яку мріяв і яку намагався створити Дмитро Дорошенко. Дякую вам за увагу. Такий вступ і представлення моєї біографії в деталях і нашої співпраці з академічним товариством. Я хотіла би сьогодні звернути увагу на політичні передумови створення Українського наукового інституту. І пан Дмитро вже розповідав про наукову діяльність інституту в перші роки. У моїй доповіді йтиметься про час перед відкриттям інституту у 26-му році. І, власне, про те, хто і чому вплинув на те, що така інституція була заснована. І я хотіла би показати кілька фотографій, тому поділюся з вами презентацією. Отже, розпочати я хотіла б з однієї фотографії, яка є хіба не найвідомішою, коли йдеться про українські наукові інститути, на які можна побачити усіх осіб, які є формально причетними до створення та функціонування інституту. Цю фотографію було зроблено у 1926 році, ймовірно, у зв'язку з відкриттям інституту. На ній ми бачимо як професорів у ній, так і членів її кураторії. У перші роки свого існування інститут налічував 4 кафедри, тобто був представлений 4 професорами. Це були, як вже пан Дмитро перерахував, Дмитро Дорошенко, який очолював кафедру соціальних, економічних та культурних відносин в Україні з особливим приділенням уваги українському козацтву, який був призначений директором інституту. Це були Іван Мірчук, професор духовної історії України та інших слов'янських народів, Володимир Залозецький, історик матеріальної культури, та В'ячеслав Липинський, який очолив кафедру історії української державності. Однозначно помітно тяжіння до гуманітарного і навіть до історичного профілю установи. Щодо інших осіб, то їхній стосунок до Українського наукового інституту зумовлений участю у кураторії, виконавчому органі, який опікувався управлінням інституту, розподілом коштів та комунікацією з німецькою владою. Кураторія була сформована з членів Товариства сприяння українській науці і культурі та мала інтернаціональний, тобто німецько-український склад. Відповідно, членами кураторії були такі німецькі професори з навці Східної Європи, як берлінський славіст Макс Фасмер, економіст сільського господарства Макс Зирінг, а також славіст у Північно-Німецькому університеті міста Кіль Георг Зігмунд Келлер. Проте кураторія складалась не лише з представників наукових кіл. Українську сторону кураторії, крім Дмитра Дорошенка, представляли, наскільки дивно цей факт не здавався, не професори Українського наукового інституту, а українські політичні діячі в екзилі та члени гетьманського руху, саме Олександр Скоропс-Єлтуховський та Володимир Користовець. На перший погляд, не менш дивним здається і вибір голови кураторії. Її очолив Вільгельм Крюйнер, німецький генерал, відповідальний за події на Східному фронті під час Першої світової війни, а з 1928 року – міністр оборони Веймарської республіки. Отже, як бачимо на прикладі цієї фотографії, створення Українського наукового інституту відбулося завдяки зусиллям багатьох українських та німецьких діячів, представників не тільки науки, але й політики, і навіть силових структур. Спробуємо ж розібратися, що спонукало цих людей до співпраці в науковій сфері, що призвело до створення такої організації, як УНІ. Початок цієї історії варто шукати ще у Першій світовій війні, яка попри трагедії і втрати призвела до раніше нечуваного інтересу Німеччини до України і започаткування українсько-німецьких зв'язків у сьогоднішньому розумінні. Апогеї цієї співпраці було досягнуто у 1918 році, коли у часи Української революції повстала українська держава гетьмана Павла Скоропадського. Існують різним чином заангажовані, погляди на характер німецько-українських відносин часів гетьманату. Але очевидним є те, що у цей період відбулись певні досягнення. Скоропадський, який формував свою державу за дотримання консервативних поглядів, ініціював свого правління створення українських наукових інституцій, між іншим багатьох україномовних шкіл та 2 університетів. Тобто цими діями можна проілюструвати ставлення Скоропадського до ролі освіти і науки у формуванні свідомого суспільства. Лояльність гетьмана до німецької влади призвела до зміцнення міжнародних відносин, створення та укріплення позицій українського посольства у Берліні. Проте не менш важливим було й закріплення особистих дружніх зв'язків між гетьманом і його чиновниками з німецькими урядовцями і військовими. Одним з багатьох прикладів є стосунки між Скоропадським та генералом Крюйнером, який у 1918 році очолював німецький генштаб в Україні. Стосунки, які з її співпраці розвинулися у в якому сенсі рятівну дружбу. Завершення Першої світової війни, відхід німецької армії з території України, переворот у Києві у грудні 18-го року, зречення Скоропадського і передача влади директорії,
А пізніше тиск більшовиків та російських монархістів та остаточний програш української влади призвели до втечі української політичної еліти на еміграцію до Центральної та Східної та Західної Європи. Скоропадський разом з деякими представниками урядових структур української держави скористалися зв'язками з німецькою владою та обрали Берлін місцем свого екзилю. Загалом на початку 20-х років сформувалось кілька потужних українських еміграційних осередків, розділених за географічним принципом та політичними поглядами. Це були українські еміграційні центри у Польщі, у Чехословаччині, у Франції, в Австрії тощо. Особливо сприятливі умови для української наукової еліти у вигнанні склалися у Чехословаччині. Уряд Томаша Масарика розгорнув масштабну програму підтримки для східноєвропейських інтелектуалів, втікачів від червоного терору, задля створення у Празі столиці слов'янського наукового світу та східноєвропейських студій. Таким чином, на початку 20-х років у Чехословаччині виникли непересічні умови для створення цілої низки українських університетів і вищих шкіл в екзилі. Мабуть, найвідомішою та найпотужнішою установою став Український вільний університет у Празі, перенесений туди з Відня у 1921 році. Він став магнітом української еміграції, який об'єднував еміграційну громаду, інтелектуалів, політиків, а також молоде покоління студентів, спершу колишніх українських військовополонених, а пізніше українську молодь від владних Польщі західноукраїнських земель. Українська громада у Берліні на початку 20-х років мала, на відміну від празької, меншу підтримку уряду і трималася головним чином на підтримці й ентузіазмі провідних українських політиків в екзилі. Цікаво, що у Берліні шукали свою подальшу еміграційну долю представники майже усіх течій української революції. Сюди можна зарахувати співробітників посольства УНР, яке провадило діяльність до 1923 року, Євгена Петрушевича, який осів у Берліні теж з 23-го року, і Володимира Винниченка, який підкорив німецьку театральну публіку, і Євгена Коновальця, який шукав підтримки для щойно створеної української військової організації. Менше з тим, чи не найвпливовішою фігурою українського Берліна початку 20-х років виявився гетьман Павло Скоропадський. Після дворічного перебування у Швейцарії він повернувся до Німеччини восени 1921 року і переніс до Берліна центр заснованого роком раніше в Австрії Українського союзу хліборобів-державників, керівництва так званого гетьманського руху, тобто консервативно-монархістського крила української еміграції. Тут Скоропадський ініціював фінансову підтримку для найбільшого в Берліні україномовного видавництва «Українське слово», а також звернувся до своїх знайомих з німецьких урядових кіл з пропозицією відновлення співпраці. Щоправда, українське питання не належало на початку 20-х років до пріоритетних напрямів німецької зовнішньої політики. Німеччина пригнічена програшем у світовій війні, пов'язаними з цим обмеженнями у політиці і військовій сфері, репараціями, економічною кризою та зміною політичного ладу, не була на той момент тим потужним партнером, яким вона була для українських політичних діячів у 1918 році. Водночас, попри обмеження зовнішньополітичної свободи, Німеччина не втратила інтерес до Східної Європи. Задля виходу з політичної ізоляції та покращення економічного становища Німеччина уклала у 1922 році Рапальський договір з більшовицькою Росією, чим задекларувала дружбу між Веймарською республікою та Радянським Союзом. Водночас важливим аспектом тогочасної німецької політики щодо Східної Європи залишалась Польща, потужний східний сусід Німеччини, до якого відійшли частково території колишньої Прусії. Територіальні втрати на користь Польської Республіки негативно позначились на міжнародних відносинах, оскільки Німеччина розпочала відкриту антипольську політику, націлену на політичну дестабілізацію та економічне ослаблення країни. Таким чином, українське питання для Німеччини опинилося на стику політичних відносин з Радянським Союзом та Польщею, оскільки більша частина українських земель була розділена саме між цими країнами, що, безперечно, створювало обмеження у стосунках з політичними емігрантами. Центральна Україна розглядалася як частина Радянського Союзу, з яким Німеччина провадила приязні стосунки, тому українське питання у цьому контексті оминалося заради уникнення імовірних конфліктів інтересів. Натомість у контексті антипольської політики Західна Україна розглядалася як шанс, а співпраця з західноукраїнськими політиками чи іммігрантами – як спосіб колективного тиску на спільного ворога Польщу. Варто зазначити, що загалом, попри обмежені можливості, німецький уряд був свідомий політичного потенціалу, яким володіла українська еміграція. Це була частина суспільно-політичних процесів у сусідніх Чехословаччині і Польщі. Це була й еліта, здатна на запровадження нового устрою у Східній Європі у разі повалення більшовицького режиму.
Тому неважливо, чи задля співпраці щодо нагальних потреб, чи з перспективою на майбутнє. Але Німеччина розпочала перемовини з українськими емігрантами. У першу чергу з, так би мовити, перевіреним оточенням Скоропадського. І, звісно, робила це у таємний, завуальований спосіб. Отже, на стику обопільних пошуків політичних партнерів виникли особливі передумови для співпраці між українською еміграцією та німецьким урядом. Однією з найпотужніших груп українських емігрантів була наукова та інтелектуальна еліта, лідери думок, які об'єднували різні верстви українських громад, та які були здатні до активної політичної діяльності і позиції, що доводить активну участь у політичних рухах української революції. Багато українських інтелектуалів ставили симпатію, бо були членами гетьманського руху, що зміцнювали позиції Скоропадського. Поза тим, тема освіти і науки, їхня роль у формуванні суспільства та розвитку культури була Скоропадському добре відомі і, безперечно, не зникла з його політичної програми і на еміграції. Таким чином, в оточенні Скоропадського виникло бажання створити українську наукову інституцію в екзилі, політично наближену до гетьманського руху, територіально розташовану у Берліні та підтриману німецьким урядом. Важливість науковців в емігрантському середовищі та в українському, зокрема, була відома й німецьким урядовцям. Підтримка інтелектуальної еліти була способом збереження лояльності певних емігрантських кіл, але також фінансової підтримки в умовах політичних обмежень, адже наука, як відомо, є соціальною сферою, яка існує хоча й лише теоретично поза політикою. Ідея створення наукової інституції заради підтримки певної емігрантської групи виникла спершу вже з допомоги білій російської еміграції, спільнота якої на початку 20-х років у Берліні налічувала кілька сотень тисяч осіб. У 1923 році за підтримки Німецького міністерства закордонних справ було створено Російський науковий інститут, який об'єднав російських науковців та студентів в екзилі. Щоправда, зміцнення дружніх відносин з Радянським Союзом негативно позначилось на перспективі підтримки білогвардійської еміграції, яка поступово почала перебиратись з Німеччини до Франції. Наукова інституція також не мала помітного впливу ані в академічному, ані в соціальному середовищі. Натомість протягом 20-х років почалось відродження німецького інтересу до України, що посилило бажання створити наукову установу підтримки української еміграції. Більш-менш конкретні перемовини щодо створення Українського наукового інституту почалися в 1923-1924 роках. Візії, ініційовані Скоропадським та його оточенням, обговорювалися з німецьким міністерством закордонних справ, хоча й не фігурувало як офіційний засновник установи. МЗС, проте, забезпечувала майбутню установу фінансуванням, надавала політичну лояльність та спрямовувала діяльність згідно з пріоритетами німецької східноєвропейської політики. З інституційної точки зору перемовини щодо заснування УНІ велися спершу з Товариством Червонохресної допомоги біженцям, благодійною організацією з орбіти гетьманського руху, очолюваною дружиною Павла Скоропадського Олександрою. Щоправда, залучення організації з подібною назвою до створення академічної установи видалося німецькій стороні врешті надто нетривіальним, тому у липні 1926 року, безпосередньо перед запуском УНІ, було створено більш нейтральне товариство сприяння українській науці і культурі. Це товариство, члени якого формували кураторію інституту, виконувало управління інститутом, контролювало його діяльність та розподіл бюджетних коштів. Фінансування у ній здійснювалося Німецьким міністерством закордонних справ, яке на перший навчальний рік надало бюджет у 60 тисяч рейхсмарок. Частина заробітних плат співробітників складала з цієї суми менше, ніж половину. Як з українського, так і з німецького боку з заснуванням у ній пов'язувалося велике сподівання на створення нової потужної інституції, яка мала б скласти конкуренцію українському вільному університету. У перші роки існування УНІ провадив дослідницьку діяльність, видавав монографії та часописи, влаштовував публічні виступи та курси з українознавства, формувалася українознавча бібліотека. З німецького фінансування також було забезпечено стипендії для близько 20 українських студентів та молодих науковців, а також приміщення для українського студентського гуртожитку. Черговою інституційною особливістю було те, що попри змістову інтеграцію в Берлінський університет і навіть розташування інституту в одному з його приміщень, у ній залишався формально підпорядкованим не університету, отже не Міністерство освіти і науки, а своїй кураторії, яка формально підпорядковувалась Товариству сприяння українській науці і культурі. Таким чином було досягнуто певного рівня свободи та незалежності для співробітників у ній від законодавства, яке поширювалось на заклади освіти. Щодо впливу Скоропадського на УНІ, варто зазначити, що з його створенням гетьманський рух пов'язував посилення власних позицій серед берлінської громади.
Скоропадський особисто пропонував та відхиляв кандидатури професорів інституту. Таким чином, перший його склад було сформовано з прибічників активних діячів гетьманського руху. Однією з відкинутих кандидатур був, наприклад, Євген Петрушевич. Великими були й плани Скоропадського щодо пошуку стороннього фінансування для наукового інституту. Йшлося в першу чергу про зростання популярності гетьмана серед північноамериканської української міграції, а також спільні з німецькою стороною плани розширення персонального складу до 8 кафедр і викладання ширшого спектру дисциплін. Варто ще раз наголосити, що УНІ був унікальним явищем німецько-українських відносин свого часу, але залишається ними до сьогодні. Попри політичну мотивацію його створення та пов'язані з ним німецькі та іммігрантсько-українські політичні сподівання, інституція стала майданчиком необмеженого розвитку української науки. Це й гуманітарні дослідження непересічної якості, співпраця талановитих українських науковців і популяризація України у німецькому суспільстві. Динаміка всередині української громади та зміна у зовнішньополітичних пріоритетах Німеччини безперечно вплинула на подальший розвиток інституту, що, правда, беззаперечним залишився його вплив на українську імміграцію та на виняткове ставлення до українського питання. Дуже дякую за увагу і сподіваюся на питання. У мене просто є тут декілька також фотографій, презентація не така велика, і насправді я хотіла, бачите, я написала декілька думок, я просто хотіла з вами поділитися своїми думками щодо цього. Я буду говорити про контекст, так, цього часу, і також подивлюся, чи були і згадувались жінки взагалі на сторінках видань Українського наукового інституту. І, звичайно, я не можу охопити всього, тобто тут будуть, можливо, декілька прізвищ, і я заздалегідь прошу вибачення, якщо я когось, можливо, важливого не назву. По-перше, трохи контексту. Хто був з України, з жінок в той час в Берліні? Що означає цей час? Ми говоримо, звичайно, про час 1926 по 45 рік. Я брала більше зараз міжвоєнний час. Це були, як ви можете тут побачити, тут я брала фотографії з Open Source, тому я тут їх не підписую. Це були, головно, все-таки мисткині. Це були культурні діячки, ви бачите тут справа, Марія Орську, її справжнє ім'я Рахель Бліндерман, яка грала в театрі, тут неподалік місця, де я живу, в Кройсберці, Гебель ам Уфа, вона була дуже відомою акторкою. Ви бачите внизу Анну Стен, яка була кінозіркою того часу, ви бачите Олександру Екстер та інших. Що стосується того, чи були жінки тут взагалі з території сьогоднішньої України? Звичайно, що їх присутність визначалася все-таки так, тезі, яка тоді вирувала, в принципі, в суспільстві про нібито природний поділ гендерних ролей і сфер самореалізації, де за чоловіком визначалася сфера публічна, активна, влада, так би мовити, а за жінками більш родинна, пасивна така сфера і підлеглість. Але ви тут, хоча б на основі цих вже прикладів, можете бачити, що, звичайно, не всі жінки хотіли цьому підкорятися і були і інші приклади. Звичайно, були в той час також і студенти. Семен Наріжний в своїй книзі про українську міграцію каже, що на 1 лютого 1926 року, рік заснування УНІ української, в Німеччині було 96 студентів з України та 9 студенток. Все ж таки, студентки були. Якщо ми говоримо про наукову діяльність, а у нас Український науковий інститут, який займався науковою діяльністю, то варто, звичайно, спитати, яка була можливість у жінок в той час навчатися, ставати професорками або доцентками. Жінки, як в Німеччині, так, в принципі, і в тогочасній Російській імперії або Австро-Угорщині, звідки походили жінки, яких ви тут бачите, мали довгий час перепони в навчанні. Що стосується Російської імперії, це, ну, той час, наприклад, Київ чи інші міста великі, які нам відомі, то перші або такі, скажімо так,
розширені вечірні жіночі курси були засновані в 1905 році. В 11-му році був вже закон про надання жінкам права складати державні іспити та отримувати дипломи. І одна з перших це зробила Наталя Полонська-Василенко, відомий історик. За Конституцією 1867 року в Австро-Угорщині жінки разом, цікаво, що з чужинцями неповнолітними не могли обирати урядові посади. І також у Львівському, наприклад, університеті жінкам деякі факультети залишалися недоступними аж до 1920 року, наприклад, правничі. І переходячи до Німеччини, тут ми маємо виключення жінок з можливості навчатись до 1908-1909 року. Все-таки вони їдуть навчатися, як і жінки з тогочасної України, у кого була можливість, вони їхали в Швейцарію. І з настанням Веймарської республіки у них є вже виборче право, вони можуть навчатись. І так, як ми говоримо про час Українського наукового інституту, тобто час по Другу світову, по кінець Другої світової, то потрібно сказати, що відбулося у 33-му році. У 33-му році більшість жінок примусили залишити свою професію. Наприклад, була заборона на виконання своєї професії лікаркам та юристкам. Студентки-жінки могли бути до 10%. З 33-го по 37-й рік не було габілітації зовсім, тобто не було можливості виконати докторську роботу, і було всього лише приблизно 25 приватних доценток. Тут я хотіла би перейти дійсно до нашого контексту, до Українського наукового інституту, що я знайшла на це питання у вістях Українського наукового інституту. Тут я зачитаю вже 38-й рік, Берлін, 28 лютого 38-го року. Говориться про нові запроваджені реформи. Німецьке середнє шкільництво та його нове урегулювання. Заповіджені обіжником Міністерства народного виховання, реформи середнього шкільництва вступають у дійсність після літніх ферій, після вакацій. Так? Таким чином узасаднюється, наприклад, повна заборона коедукації, тобто спільного навчання жінок та чоловіків, і це 38-й рік, навіть у приватному шкільництві. Завдання жінки є в державі інакше, ніж мужчини, і тому воно має інакше до нього підготовлятися. Лише в зовсім виємкових умовах, на провінції, в випадках, коли бракує дівочої школи, дозволяється на окреме вирішення міністра поодиноким дівчатам відвідувати хлопчачі гімназії. І ще дещо. Для дівочих шкіл усіх типів характеристична сильна увага присвячена домашньому господарству, шиттю та варенню, далі навчання медицини, принаймні в програмі несення першої помочі. Ви бачите, яким чином знову упосереджується роль жінок, і ви бачите, як називається вісті. У вістях немає аналізу цих реформ, але все-таки є на це вказівка. Це нам важливо знати для контексту. Тепер ми переходимо все-таки до того, хто ж був серед українських жінок, якого я знайшла у контексті УНІ. Це видатна українська піаністка, ви бачите її зараз на екрані, Любка Колеса. Зараз пан Бурім, я була дуже рада цьому, згадав Олександра Колесу. Це відомий науковець, мовознавець, який був пов'язаний з УНІ. Він прожив в Празі велику частину свого життя, але й був пов'язаний науковою працею з УНІ. Це його донька. Любка Колеса виросла у Відні, вона там закінчила своє навчання на піаністку і стала однією з найвидатніших піаністок свого часу. У неї було до 130 концертів на рік. Перша з українських піаністок, хто зробив звукозаписи, її виступ на
кінець її навчання був настільки успішним, що вона отримала премію Біозендорфер та була нагороджена як краща випускниця і отримала концертний рояль. Її перший сольний виступ відбувся дійсно в Берліні, коли їй було всього лише 22 роки. І тут я хочу зачитати вам деякі цитати з тогочасних газет про її виступ. Момент. З іммігрантської газети «Свобода», 1922 рік. Берлін, 10 березня. Автор пише: «Чужому артистові в Берліні нелегко пробитися. Хоч Німеччина і збідніла, програла війну і має погану валюту, проте на чужині вона все ще панує, як і планувала колись. У Німеччині все ще найкраще пишеться і найкраще виконується музика, а Берлін є столицею Німеччини». І тут він цитує, як приймала Берліна Тагеблат нашу Любку Колесу. Любка Колеса, так зветься, досі цілком тут невідома молода піаністка, яка своїм першим виступом зробила надзвичайне враження. Перевісно дуже піаністичний хіст великого обсягу, промінюючи глибоко музичним єством і природним вогнем, проте опанований до того технічно умілість цілком надзвичайного роду. Тут ще є дуже-дуже багато цитат з того, як Колесу приймали в Берліні. Вона приїхала у 37-му році вона проживала у Відні до 1937 року, а потім вона одружилася з британським дипломатом Тресі Філіпсом і переїхала до Англії. Щороку давала дуже-дуже багато концертів і потім емігрувала до Канади, згадувана також у «Вістях». Наступною я б хотіла назвати оперну співачку Іванну Синеньку Іваницьку. Вона походить з села Чорнокіць біля Гусятина, це сьогодні Тернопільська область. Її батько був директором 4-класної народної школи. Вона навчалась у сестер Василянок Станіславі і в Празі. Вона навчалась потім співу в консерваторії, а потім отримала навіть від митрополита Шептицького спеціальну стипендію для навчання в Італії. В Україні вона багато виступала, в Чернівцях вона, наприклад, виступала в Українському народному домі, де її слухала Ольга Кобилянська і була нею захоплена. З 1937 року вона виступає на радіо у Відні та в Берліні, де вона залишається більш надовго. Тут є знову невелика ниточка до Українського наукового інституту, її чоловіком був Сократ Синенький. Він переїхав 1938 року в Берлін і працював в УНІ разом з Ярославом Рудницьким над словником, німецько-українським словником. У 42-му році їй, на жаль, забороняють співати лібретто з хорватського поводу, і вона виступає в більшості своїй перед українськими піднебільними працівниками, які на той час у дуже великій кількості проживають в Берліні. У 43-му році вона співала в приватному помешканні Павла Скоропадського, він ще тут в Берліні був до того часу, і після Другої світової подружжя переселяється до Мюнхена. В УВІ є декілька згадок про неї, які я знайшла. Це і 38-й рік, оголошення про українські пісні в Берлінському радіо. 26 січня німецьке радіо «Deutschlandsender» передавало вечором між 6 і 7 годиною виклад доктора Кіпера Зоненберга, ілюстрований українськими народними піснями в прекрасному мистецькому виконанні пані Іванни Синенької Іваницької. Тут і в ОНІ знаходиться і оголошення про Шевченківський концерт в Берліні, який відбувся заходом української громади в 38-му році, де вона також виступала. Ми йдемо трошки далі. Наступною жінкою, про яку я хотіла сказати, є Ганна Чекаленко-Келлер. Ви бачите тут зліва фотографію, яку показала зараз пані Вероніка. Я також була дуже вдячна за такий гарний і докладний виступ. Тут справа, ви вже знаєте, що це члени-засновники професора Українського наукового інституту в Берліні. Справа стоїть Келлер. Пан Келлер – це був чоловік Ганни Чекаленко-Келлер.
Анна Чекаленко є відомою, була відомою активісткою, учасницею жіночого руху. Справа, ви бачите фотографію, де вона зі своїм братом та сестрою, вона сидить внизу. Вона є старшою донькою українського меценату Євгена Чекаленка, отримує ґрунтовну освіту, студіюючи в Лозанні в Швейцарії. Тут я посилаюся знову на те, що я вам спочатку розповідала, що жінки з території сьогоднішньої України не могли навчатися довгий час. У 18-19 роках вона була призначена членкинею дипломатичної місії УНР в Швейцарії, а потім у 21-му році приїжджає в Берлін. І тут, що цікаво, вона є дуже активною в Національній раді українських жінок, яка була заснована в 19-му році в Кам'янець-Подільському. Національна рада українських жінок робила, ми можемо сьогодні сказати, такі політичні лобі на міжнародній арені. Ця рада була прийнята в Міжнародну раду жінок. Чому це важливо і як це важливо? Міжнародна рада жінок або Women's International League for Peace and Freedom. Це була найстаріша міжнародна жіноча організація, яка мала дорадчий статус в ООН. Тобто українські активні українські жінки намагалися на міжнародному рівні організації просувати національну на той час ідею. Наступний, ви бачите, ми ходимо біля Українського наукового інституту. Я зараз назвала тих, про кого згадувалася у вістях. Назвала пані Ганну Чекаленко-Келлер, чоловік якої був в членах засновниках УНІ. І зараз я хотіла розповісти вам ще про мовознавицю, як вона сама себе називала, науковку. Мені дуже сподобалося, як Олеся Лазаренко спочатку зараз сказала, науковчиня, Ганна Наконечна. Її фотографію тут ви бачите з книги Семена Наріжного «Українська міграція». Ганна Наконечна народилася в 1896 році в Премишлі. Вона народилася в багатій українській сім'ї. Закінчила з успіхом гімназію, студіювала і закінчувала свої студії у Відні. А потім дійсно в 1916 році приїжджає в Берлін. Тут вона залишається досить надовго, майже на 30 років. І вона весь свій час присвячує науковій діяльності. Тут ми бачимо дійсно приклад української або німецької науковчині, яка вболівала за українсько-німецьку наукову співпрацю. Вона починає свою довголітню діяльність у фонетичному інституті при місцевому університеті Фрідріха Вільгельма і навіть згодом викладає там українську мову. У 25-27 роках вона здійснює фонетичні записи діалектних текстів українських говірок, які реагує і видає відомий славіст Макс Фасмер. Його ім'я вже тут також згадувалась. У 30-х роках вона вже як співробітниця Українського наукового інституту в Берліні досліджує особливості українських і польських діалектів. Та я думаю, що одним з найголовніших її видань можна назвати німецько-український, тут написано «Taschenwörterbuch», невеликий словник, який вона видає у співавторстві з Рудницьким. Про цей словник згадується також у вістях Українського наукового інституту. Прочитаю вам з вістей за 38-й рік. Комунікатор «Поклик до українського громадянства». При Українському науковому інституті в Берліні створено окрему комісію для складення українсько-німецького і німецько-українського словника. Потреба такого словника, що відповідав би своєчасному розвитку української літературної мови, вже здавна відчували дошкільно українсько-німецькі наукові, журналістичні і так далі круги, бо досьогочасні словники, наприклад, Кміцкевича, Поповича, не повні і не можуть уже заспокоїти усіх вимог, що їх кладе перед читацькою громадою сучасне життя. Праця комісії важка. Це головно тому, що сьогодні немає доброго і повного словника української літературної мови, що на ньому можна було б спертися.
при складанні українсько-німецького словника. Тому комісія мусить передусім зібрати і устійнити основну кількість слів, що їх найчастіше можна згодом зустрінути в нашій літературній чи розговірній мові. Український науковий інститут робить заклик і збирає, дійсно збирає слова, які потім переходять у словник. Над цією працею працює Наконечна з іншими співробітниками інституту. Я маю також цей словник у мене в руках. Він продається в німецькому антикваріаті. Це 5-те видання. Німецько-український кишеньковий словник за дорученням Українського наукового інституту в Берліні. Опрацювала Ганна Наконечна. І хотіла вам ще прочитати, що каже сама Ганна Наконечна. Завдання цього словника – зібрати найважніші вислови щоденного життя і подати їх в українському перекладі. Після того, як починається Друга світова, у 44-му році Ганна Наконечна покидає Берлін. Через Відень вона приїжджає в Мюнхен, де вона залишається активною діячкою. Вона викладає з 46-го року українську мову в УВУ в Мюнхені. В 51-му році вона захищає докторську дисертацію. Тут я маю витяг з списку тих дисертантів і докторантів, які в Мюнхені захистили в 51-му році дисертацію, де є третя з низу, ви побачите її ім'я. І що ми зараз промайнули, це, ви бачите зліва, видання «Славіші тексти», видання Макса Фасмера. Це видання фонетичного інституту, який описує ту фонетичну працю, яку, зокрема, робила Наконечна. Ви бачите внизу також лінк на сучасний архів. Деякі з цих праць збереглися і по сьогодні. Замість висновків я б хотіла сказати, що, як ви побачили, контекст праці українських жінок і взагалі жінок-науковець, науковчинь був в той час дуже складним, але незважаючи на ці складнощі і ті складнощі, які пов'язані з мігрантським життям, ми маємо приклади того, що гендерні ролі почали змінюватись. Мені здається, що ця царина потребує подальшого вивчення, і важливим тут було б також робити інтердисциплінарні студії. Дякую.